Привіт, Україно! Тож, бо прийшов час підготуватися нам вже до соняшників і кукурудзи. В даному відео, по планах, обдивитися візуально комбайн, цілісність ременів, там, ципків, корпусу, решетного стану, там, і все інше, таких деталей. Змастити вузли, які потребують цього, через тавотнички, через масльоночки. Ми вже молотили сою на ньому в цьому році. Хто в курсі, хто дивиться канал. Тому, в принципі, все нормас. Подивимося, що до чого. Зняти протиріжучу пластину з подрібнювача. Такий, візуальний огляд буде, там, плановий. Огляд теж, і планова заміна того, що потрібно. Значить, на соняшник ми і на кукурузу ставимо замість цього підбарабання сітчате. Покажу його пізніше. Сюди також ми знімаємо це все діло. Покажемо теж ще раз, бо як не дивно, багатьом людям, хоч ми і показували на каналі, не зовсім зрозуміло, як і що тут у нас влаштовано. Ось, що треба буде обов'язково ще зробити, це ось тут, де трубочки, побачив я. Труться вони, рульові. Шланга он треться, бачите? Треба буде надіти, кусок шланги надіну ще наверх, як захисну. Тут от трошки треться, І залізні отут біля мостику, рядом вони всі недалеко. Оця, по-моєму, трошки підтирається, треба буде теж щось переробити. Може відпустити, трошки передвинуть. Зробити, щоб було все порядочок, щоб шланга не лопнула тоді, коли нам це не буде потрібно. По ременям, провести огляд теж. Як бачите, привід жатки трошки підгуляний. Він ще цей сезон повинен відкрутити. Або треба буде подивитися, глянути, купити запас. Вирішимо, Ципки глянуть. Був ексцес на елеватор зерновий. Колись розтопорився, не повністю. Огляд робили теж, побачили, полузвінок, розтопорилось. І отака справа. Елеватору тут треба буде кришку бокову відкрити. Подивитися, там, скоріше за все, земля є ще, залишки землі, як сою косили, трошки шхапанули. Треба буде подивитися. Якщо буде земля, то треба буде почистити. Так, далі що у нас тут? По двигуну і по бункеру. По двигуну, теж подивитися, що там ремені, що там натяжка, вода, масла там. Фільтри, в принципі, можна буде відкрити. Зовнішні продуть. По бункеру у нас треба буде вичистити ще сою. Залишки сою, там, бачите? Покажу більш детальніше, трошки пізніше. Зазорчик ще ж є між шнеком, і не все виходить воно, не все воно викидує. Тут, відро буде точно. Це таке діло. Подивимося далі. В принципі, все. Приступаємо до роботи. А там вже покажу більш детальніше, що до чого. Так. Вирішив почати саме з переобладнання під соняшник. Тут, знімаємо оці всі болти, отут, що по контуру йдуть, оцієї пластини, яку ми пофарбували навіть в окремий колір, погрунтували і все, щоб її було видніше. Знімаємо болти, знімаємо її і потім вже ставимо нашу модернізацію, яку ми сюди втілили, по переобладнанню під соняшник. Покажу, звісно, далі, більш детальніше. Так, болти всі відкрутив, почала трошки відсовуватися. Зараз хочу вам показати зразу, без прикрас, що там буде. Це ми перший рік вже знімаємо цю заслонку після переобладнання, після модернізації. Тому самому цікаво зараз подивитися, що там. Тим паче землі ж ми як хапанули на сої. Подивимося, може там відро землі ще лежить, чи мішок. Та щось малувато. Зараз витягну. Що таке? Болти ж вроді всі зняв. Неначе. На силикону держиться.
Фу. Та ні, щось малувато. Я думав, тут буде більше всякого. Зайво. Так. Шапочка. Так. Зараз подивимося. Ага, ну так. Решето, таке, пшеничка торчить, ще ячмінь. Але землі немає. Я думав, ну, буде і земля, може ще зерно якесь тут лежатиме. Але картинка, ж бачите, решту ми ж залишили на місці. Картинка тут така. Ну, нормас, що ж, зараз почистю це, щоб зерно, ну, повитикати, коротше, чи компресором продую, чи, може, щотка якою протру. Довстановлюю все те переобладнання, що потрібно, і покажу. По переобладнанню. Ось така справа. Все стало. Ну, уголочок оцей, як розпорочка, а той, щоб, ну, приблизно по центру ставиться. Це, щоб боковушки не гуляли. Пазики оці, щоб зерно не висипалося з колосового, з зернового, щоб не сипалося. Отак все воно стоїть. Залишилось тільки, ну, Юра силікон привезе. Там пару щілин є, якби, які завжди задуваємо силіконом. Закінчився просто, і все. Так, по домолоту. Отак. Під барабання зняли, поставили оце діло. Звідсіля теж буде і пилюка висипатися, і, ну, мілкі такі сміття. Коротше, все те, що нам не потрібно в бункері. Теж частина звідсіля висипається. Я в минулому році показував наочно. У відео додам посилання зараз в верхній частині екрану, коли ми розглядали цю модернізацію, там наочно було все показано. По підбарабанню. Ось бачите, косили оце ж сою, трошки там ото як сиренька була, і бачите, поналипало. Це зернове з протиріжучими пластинами, ми ж їх не знімали, не відводили, нічого там, 8 мм зазорчик, як був на зернових, так ми оце зробили і на, ну, так, так був і тут, коротше, на сої. Хочу віддолбати трошки, щось підсохло. О, не хоче. Ну, це з-під сої. Чітко, тому що ось опалки, там зернятка сої є. Ну, цей домолот, він не дуже любить зелену масу. Тому ось так воно вийшло. Далі ми продвигаємося. Тут уже покажу вам колосовий, кажу, зерновий. Елеватор, оцей шнек. Пооткривав я тут лючки. Все інше. Що тут у нас треба буде, ну, за кадром, ясна справа, виберу, вон, бачите, сміття таке, вон, лежить, ну, таке, земля, там трошки сої, вон, бачите, земля, вон, лежить, ну, це те, що хватнули. Ну, відро виберу, думаю, подивимося там, чи на сміття, чи, може, курям віддамо, хай поклюють, не знаю, ну, тут сої не дуже багато, в основному мусор. Подивимося, коротше, що до чого. Ну, а так, тут далі по узлах, якби. Далі по узлах, якби, нічого такого, все ціленьке, все на місці. Ну, ціпок це я розтопорив, щоб крутити шнек. Ясна справа, щоб легше було викручувати. Нічого, ціленьке, красивеньке, все нормально, все порядочок. Тут трубки оці там пороздвигав, ну, коротше, зробив так, як потрібно. Все красиво тепер, і там ніде нічого не треться. Так, відро поки сюди. От так. Зараз, мабуть, запригнуся, зразу покажу цікавий факт, той, що ми побачили. Ну, стосується об'єму бункера і по вазі. Те, що 5 тонн пшениці в абсолютно повний влазить, це 100%. Але ось хочу, щоб ви побачили таку штучку. Ось бачите, хлопці, оцей пил теж. Значить те, що зерно тут, ну, зерна тут немає. Ну, ясна справа, що тут би його і не було, бо кришка там, шнек ось сьо, тут воно оце так кривою виходить. Ну, може трошки ще вище, отак там, може отак якось зерно ще лягає і все. А тут у нас об'єм, ну, літрів по, ну, 200, не 200, ну, по 150 точно, ну, на дві сторони. Літрів по 300. Точно мертвий об'єм.
Я до чого веду? Вказано 6,7 куба ж, виходить, об'єм. І на 6,7 же ж, по-моєму, якщо калькулятором там ударить, понатує, ну що ж там і виходить, чи 5 тонн, чи 4,900, чи щось таке, ну я не пам'ятаю точно. Але знаю точно, що все, я бачу пилюку прилипшу, і з урахуванням навіть того, що це ж тут зерна немає, все рівно 5 тонн є. Тобто Херсонмаш, напевно, 6,7, я не знаю, як вони порахували вже після, отак, ну, з урахуванням цього мертвого об'єму, чи Бог їх знає. Ну, це таке, якби, просто побачив, може, тавтологія, може, нікому не цікаво, але, тим не менш, факт залишається фактом, що навіть з цим мертвим об'ємом, в літрів 300, я думаю, може, навіть і 400, Бог його знає, все рівно, по об'єму ми збігаємося. Ну, по-моєму ж, там же ж 6,7 сходиться. Треба буде зараз перерву зроблю, віничок взяти, чи ось обмести. Трошки сої лежить. Ну, а взагалі ж зараз ось так руками буду згрібати, виходить, туди. Та, звідсіля, туди, отак от рукою з тої сторони. Отак буду перегрібати і в кучку, і потім виберу це все діло в відро, щоб не цей, ну, в сімку, щоб не пішла соя, на що вона там потрібна, якби. Тим паче, поки комбайн сам почиститься, там ще з відро чи півтора десь знайдеться. Ну, а тут уменшим хоч до мінімуму це все діло. Так, повністю готові. Ну, крім того, що треба вчепити жатку, ще під'єднати там цепочки і все таке. А так, змащування, перевірочку, прочистку, де потрібно, все пройшов. Зараз покажу останні роботи. Що там було, що побачили до того, як я його показав. Оце отут трошки, так, ну не протерло ще, ну метал тоненький був, такі дірочки, не дірочки, ну скоро були дірочки. Оце тут трошки попідварював. Притреться, лишнє зітре, а там подивимося. Ну, щоб, коротше, щоб не сипалось зерно на підлогу. Розтопорений був транспортер. Час від часу ми дивимося, але тим не менше. Так. Зірочку поставив. Це ж ми ж тут передаточні числа міняємо на ПЗС-ку, тому зернову там, ну, більша, тут більша кількість зубів, там на 10, по-моєму, чи щось таке. Ну, в минулому році я розповідав там більш детальніше, зараз не пам'ятаю точно. І оце ж підчепимо, це все діло. По цій стороні тут, ну так, пройдемо з боку, нічого особливого ніхто не робив, якби, ну там ото помазали, там редуктор, все як надо, все закрито, все класно. Рульові помазали повністю, конпривода, там все, клавіші. Подивилися, чистенькі, все класно. Решета можна заглянути. Так, більш-менш чистанули. Закрили їх майже повністю. Ну, грубо кажучи, повністю. Чистенькі, все, не гнуті. Ну, більш-менш, коротше, нормальний стан. Готові до праці на наступній культурі. Залишки соломки трошки є з-під сої. Ну, це таке, це пусте, це робочий комбайн. Протиріжучу пластину з подрібнювача зняли. Вона нам не потрібна. Зараз буде. Подрібнювач і так буде. Ну, нормально, коротше, працюватиме. Значить, лишні запчастини. Це. Оте. І апарат.